Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. За добу на Дніпропетровщині виявили 57 нових випадків коронавірусу. Найбільше захворілих у Дніпрі – 29 мешканців. Також занедужали жителі Кривого Рогу, Синельниківського, Покровського, Дніпровського та Новомосковського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. На сьогодні на Дніпропетровщині лабораторно підтверджений COVID-19 у 1873 жителів. Вже одужали 1176 людей. Є ріст заболіваємості. Он пошаговый, он контролируемый, то есть вспышек нет. Есть одинокие случаи заболеваемости, которые связаны либо с самообращением, либо при обращении в лечебно-профилактические учреждения, и лечащие врачи видят симптоматику и, соответственно, направляют больного для проведения исследований. И в результате исследования либо получается негативный результат, либо позитивный. Так вот, на сегодня есть прирост этих позитивных результатов, то есть подтвержденных случаев заболеваемости. А в Україні знову антирекорди. За минулу добу зафіксували збільшення кількості хворих на COVID-19 і пацієнтів, у яких недуга забрала життя. 2134 нових захворілих і 40 смертей, повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше нових випадків коронавірусу підтвердили у Чернівецькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Через поширення інфекції в Україні активно розгортають роботу лікарні другої хвилі, збільшують число ліжок з підведеним киснем. Однак, якщо люди не допомагатимуть медикам, ковід не здолати, наголосив очільник МОЗ. Давайте звикнемо до новій реальності, що для того, щоб бути в безпеці, щоб забезпечити своє здоров'я і безпеку свого життя, нам просто треба користуватися елементарними правилами. Користуватися маскою, дотримуватися дистанції, просто обробляти руки антисептиком. Це не важкі правила. Але ці правила, які ми рекомендуємо, вони точно знижують ризик інфікування. І вони точно напряму впливають на ці наші антирекорди. Повірте, це не те, до чого ми повинні прагнути. Давайте краще встановлювати рекорди під назвою «нуль хворих за минулу добу». Через карантин збільшується кількість використаних засобів індивідуального захисту та предметів догляду за хворими. Що робити при виявленні стихійних звалищ із великою кількістю медичних відходів, розповів міністр захисту довкілля та природних ресурсів Роман Абрамовський. У випадку, якщо ви натрапили на таке звалище, треба зафіксувати його на мобільний, установити геолокацію та повідомити до відповідних служб. Зокрема, можна зателефонувати до Державної екологічної інспекції чи скористатись електронним сервісом Міндовкілля Екомапа. Буде дуже корисно, якщо такі відходи громадяни будуть упаковувати в пакети, щільно зав'язувати і витримувати до викидання в звичайний контейнер побутових відходів протягом 72 годин. Після цього їх можна викинути в звичайний контейнер для вивозу муніципальних відходів. 2000 тонн побутових відходів щодня звозять з усього Дніпра на міський полігон Правобережний. Він у Пташиній Балці по Криворізькому шосе та займає площу майже 140 гектарів. Дніпрянам вперше провели екскурсію на полігон. Купи сміття, які продукують мешканці, бачила наша Лідія Дмитрашко. Екскурсія на сміттєзвалище. Нагодою побувати на міському полігоні Правобережний скористалися зо три десятка дніпрян. Серед них і Маріанна. Дівчина здобуває екологічну освіту у Польщі. Під час навчання проєктувала полігон для відходів. У Дніпрі побачила його на власні очі. Увидела большую разницу між тим, що як виглядає полігон в Польщі. В принципі, бачила тільки на фотографіях вживу, ще не було такої можливості, але різниці великої немає. Постійно є якась інформація про те, що в Європі все відбувається по-другому, сортується мусор, 5 контейнерів, пластик, скло і все таке. Полігони виглядають практично точно так же. Площа Дніпровського полігону – 134 гектари. За добу сюди звозять до 2000 тонн твердих побутових відходів. Це 250 машин сміття зі всього Дніпра. Машини попадають після вісової на розручну площадку, вигружаються, бульдозер планує, розрівнює, і наступний бульдозер підхватує це і розрівнює по карті далі. На міському полігоні усе сміття вже п'ятий рік поспіль транспортують на другий пусковий комплекс. Площа ділянки – 4 гектари. Вона вже майже заповнена. З нового року запустять четвертий комплекс площею в 6 гектарів.
порядку. Не на всех полигонах Украины существует система фильтрации стоков полигона. Не на всех полигонах Украины добывается газ. Он вообще нигде не добывается. Не на всех полигонах Украины стоит станция сортировки. А от все, що я вам перечислив, здесь это все есть. На правобережному полігоні вже рік працює сортувальна лінія. За добу через неї проходить півсотні тонн пластику. Ми його обробляємо яким чином? Измельчаємо, пресуємо і передаємо в город Харків на дальнейшую переработку. Вот вся работа. Объем небольшой, где-то до 50 тонн в день. Подібна екскурсія для дніпрян вперше. Городяни зізнаються, тепер більш відповідально поводитимуться з відходами. Погоджуються, українцям не вистачає культури сортування сміття. Мне было интересно ребенку показать, куда уходит мусор, который забирают мусоровозы у нас недалеко от дома, куда деваются его сломанные игрушки, пластиковые бутылки и другие отходы. Он находится в том возрасте, который ему интересно, как это устроено. Размеры полигона внушают, вообще-то очень большие. Ну и как бы впечатлило больше всего, что здесь нет запаха. Как бы. Вот не слышно, что вот здесь мусор. В департаменті екополітики міськради кажуть, у планах будівництво великого сміттєпереробного заводу. Наразі шукають інвесторів. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині за три місяці операції «Мак» поліція вивела та знищила понад 2,5 мільйони тонн маку та коноплі. Їхня приблизна сума за цінами чорного ринку – понад 660 мільйонів гривень. Крім того, підрозділи Нацполіції вивели до 2,5 тисяч тонн незаконних посівів наркорослин. З них майже тисяча – це посіви маку та понад 1,5 тисячі тонн конопель. Це майже 200 гектарів посівів. Відкрито понад 2 тисячі кримінальних проваджень. Більш ніж 600 мешканцям повідомили про підозру. Підрозділом Національної поліції виявлено майже 2,5 тисячі незаконних посівів загальною площею 188 гектарів. Слідчими Національної поліції розпочато понад 2 тисячі 200 кримінальних проваджень за статтею 310 Кримінального кодексу України. На Дніпропетровщині виборчу адресу змінили майже 500 мешканців. Саме стільки людей звернулися до органів ведення Державного реєстру виборців за півтора місяця. У Виборчому кодексі оновлено порядок зміни виборчої адреси. Зробити це ще можна до 10 вересня. Треба лише подати відповідне звернення до відділу ведення Державного реєстру. Нагадаємо, 25 жовтня в Україні відбудуться чергові вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Не буде їх на тимчасово окупованих територіях – Криму, Донецької і Луганської областей. У Кам'янському стартувала безкоштовна тренінгова програма розвитку підприємництва серед молоді «Skills Labs» – власна справа. Організатори заходу – Центр молодіжних ініціатив і Департамент муніципальних послуг міськради. Мета проєкту – навчити молодь азам відкриття власного бізнесу, розповісти про основні інструменти ведення справи, а згодом допомогти написати бізнес-проєкт і представити його потенційним інвесторам. У Кам'янському пройшла перша зустріч учасників тренінгової програми розвитку підприємництва. Загалом зібралося 20 молодих людей. У міськраді кажуть, цей захід проходить у місті вперше. Але місцева молодь активна і ініціативна, тому переконані, буде продовження. Презентуючи проєкт, організатори наголошували, тренерами стануть представники відомих компаній. Зокрема, досвідом побудови та розвитку власної справи поділяться і підприємці Кам'янського. Навесні цього року ми підписали меморандум з Київським центром розвитку корпоративно-соціальної відповідальності. З цими партнерами, власне, робили цю тренінгову програму, намагалися зробити її максимально практичною. Ті 20 людей, які подали свою ініціативу, пройшли певний відбір. І сьогодні, і протягом наступного місяця вони вже будуть вивчати такі тонкощі ведення свого власного бізнесу, свого підприємництва. Одна з учасниць проєкту, Ксенія, розповідає, вже має деякі ідеї для відкриття власного бізнесу. Сподівається, що тренінгова програма допоможе їй краще оцінити свої можливості та перспективи. У мене є така ідея розвитку бізнесу. Вже, але я точно ще не знаю, чи підійде це мені, чи зможу я справді керувати великим колективом. Тому для мене ця програма – це чудова можливість зрозуміти, розібратися в собі. І якщо так, тоді розвивати в цьому напрямку далі і реалізовувати свої цілі.
Має плани на майбутнє і кам'янчанка Поліна. Дівчину тішить, що місто розвивається і в цьому активну участь бере місцева молодь. Я вже майже рік займаюся створенням графічних плакатів, бюлетнів, меню, візиток, створення інстаграм-постів та оформлення сторіс. Мені це цікаво, мені це вдається, тому я хочу спробувати розпочати свій бізнес і вирішити, чи є сенс надалі мені продовжувати це робити. На учасників програми чекає велика кількість спеціалізованих майстер-класів та цінний досвід бізнесменів-практиків з усієї України. Серед основних тематичних напрямків – пошук натхнення, планування та бізнес-аналіз, фінансова і юридична грамотність, презентація бізнес-ідей, пошук інвестицій. Після тренінгу молодь презентує свої проєкти потенційним інвесторам. Альона Вітрова, Анна Шостак, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Сезон тиші. З 20 серпня на Дніпропетровщині діє заборона на вилов раків. Зараз членостоногі змінюють панцир. Цей процес триває майже півтора місяця. Раки стають більш вразливими. За їхній вилов у цей період передбачений штраф від 34 до 680 гривень. Крім того, за кожного виловленого рака доведеться доплатити 25 гривень. Заборона на вилов до 30 вересня. Потім за добу можна буде ловити 30 раків на водоймах загального користування та 50 на водоймах, де рибальство платне. І такою була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалого дня, бережіть себе, залишайтеся з відкритим і на все добре.